На Закарпатті проходить дощовий паводок середнього рівня складності. Він спричинений інтенсивними дощами 2-3 лютого в низинних районах області. Внаслідок негоди дали про себе знати захаращені водовідведення і дренажні канави. Через їх засмічення підтопило майже 2,5 сотні дворогосподарств та близько 100 гектарів сільськогосподарських угідь. В черговий раз виявились проблеми внутрішніми водами, а це стан наших каналів, потічків, куветів, меліоративних каналів. Воно показало особливо в межах населених пунктів, вони занедбані і потребують розчистки. Надлишкові води не мали куди стікати, і в результаті на окремих ділянках були підтоплення сільхозугіддів. Сьогодні рятувальникам вдалося відкачати воду із 114 дворів, інших вона зійшла самопливом. І досі підтопленими залишаються 48 гектарів сільгоспугідь та 4 дворогосподарства в Ужгороді та Мукачівському районі. Картина з підтопленням змінюється досить швидко. І на вечір рятувальники прогнозують спокійну ситуацію. Загалом затронула і Іршавський район, Мукачівський район та місто Ужгород та Ужгородський район. Найбільше в цьому випадку постраждав саме місто Ужгород. За допомогою мотопомп відкачується вода. Наголошу те, що це не затоплення, це підтоплення. Тобто води у домах громадян немає. Це або садибні ділянки, або обійстя, або підвали будинків. Історія паводку 2-3 лютого. Три райони – Закарпаття і 55 дворогосподарств – перша статистика підтоплень. Найбільше потерпає Ужгород. Там у воді опинилися понад 40 обійсть. Вулиці Сільвая, Учительська, Гранітна, Панькевича. Наша група вирушає у район Доманинського мосту. Найбільша біда для людей, які тут живуть – це вона – вода. Щойно дощ іде більше доби, будинки підтоплює. У неділю вночі пан Владислав прокинувся від шуму води. Вийшов у двір і зрозумів, потрібно негайно рятувати все, що є у підвалі. Картопля, яблуки, закладування, бутилі з вином. Один розбився. Що виніс, встиг винести, виніс. Те страшно, що вода прибула зненацька і вода прибула вночі. Добре, що я в 3 години проснувся і побачив таку невеселу картину. Мешканці ще одного ужгородського мікрорайону Радванки двічі на рік стикаються із підтопленнями. Вода заливає вулицю, підвали і навіть перші поверхи будинків. Жителі приватного сектору стають заручниками власних помешкань. Аналогічно відбувається і на вулиці Сільвая. Жителі прилеглої території неодноразово зверталися до влади з проханням відремонтувати старі водостоки. Проте марно. Тому й черговий дощ вилився у велику проблему. Вода потічками з довколишніх вулиць приватного сектору стікає не в каналізацію, а в найнижче місце і нівелює роботу рятувальників, що понад добу відкачують тут воду. У нас проблема з ливньовками. Вони ще за царя гороха тут старі і не працюють зовсім. І кожен раз отака от проблема. В Ужгороді оперативно було зібрано комісію, яка об'їхала усі підтоплені вулиці і визначила поступовий план дій. На вулиці Сільвая ми маємо проєкт вже, виділили кошти на цей рік, але ця вулиця – це стара застройка і старі, ще за Чехії, побудовані каналізаційні мережі. Там дійсно треба міняти. Старі, зношені водостічні комунікації в Ужгороді давно потребують заміни, а в селах – людського догляду. Саме недбалість у більшості випадків призвела до підтоплень обійсть. Один засипав шанс і збудував стоянку для авто, інший розрив для своїх цілей. А страждає від цього все село. А потім гніваються на владу та просять допомоги. Розраховувати, що з державного бюджету прийдуть нам гроші і ми почистимо потічки і канави, це марно надіятись. Потрібно використовувати місцевий ресурс. Для цього є. От щорічно в нас на спецрахунках сільських рад, районних рад, у нас в сумі знаходиться в межах 8-11 мільйонів. Ці кошти ми неодноразово вносили пропозицію, щоб якось перерозподілити, сконцентрувати ці кошти не на сільському рівні, а на рівні райдержадміністрації області, для того, щоб ми могли, вони розпорошені ці кошти. Але якщо її направляти систематично на самі такі місця, де потребують виконання робіт, розробляти проекти, ми готові до цієї роботи. У ніч на понеділок через вилив з річки Стара було підтоплено ділянку автошляху Київ-Чоп біля села Знятцево Мукачівського району протяжністю близько 40 метрів та заввишки до 7 сантиметрів.
Проїзд автотранспорту на ділянці забезпечений, але з обмеженою швидкістю. Рятувальники спільно із працівниками Закарпатського облводгоспу проводили укладання мішків з піском на узбіччі автодороги. Вода у річках може піднятися до позначки 1.5 метра, стверджують водники. У нижніх течіях річки Боржава за день-два може сформуватись високий паводок із підвищенням рівня води, з підтопленням сільгоспугідь у сіл Заріччя, Кам'янське, Великі Кум'яти, Боржавське, а також автодороги Виноградово-Шаланки. Надалі буде паводок проходити по Латориці, по Боржаві, нижній частині. Звичайно, всі спрацьовували дамби, вони всі практично здійснюють захист. На Латориці ми очікуємо найближчих 2-3 доби десь менше, на 0.5 метра до історичного максимуму. Це, звичайно, для нас буде нагрузка додаткова, але ми не очікуємо якихось надзвичайних таких ситуацій. Негода знеструмила і 17 населених пунктів області. Відключеними від електропостачання залишаються 4 села Міжгірського району, 6 Воловецького, 4 Тячівського і 3 Рахівського районів. В останньому подачу енергії вже відновлено. До кінця дня всі питання будуть вирішені. Залишаються тільки ще Міжгірський район, Рахівський район, по села відключені від електропостачання. Але сьогодні після комісії, значить, в обленерго було сказано, що до кінця робочого дня, до 8 годин, всі населені пункти будуть підключені до електропостачання. Сьогодні в обласній адміністрації на нараду зібралися представники відомчих служб. Відзвітували, для ліквідації паводку було задіяно як спецтехніку, так і особовий склад МНС. Було залучено 129 чоловік особового складу, 26 одиниць техніки та 8 переносних мотопомп. Протягом цього періоду було відкачено 10 683 метри кубічних води. А також від комунальних служб на ліквідацію даної ситуації працювали 115 чоловік та 12 одиниць техніки. Відкачено близько 731 метри кубічних води. Підрозділами територіального управління МНС Закарпатської області в подальшому проводиться робота щодо відкачки води в підвальних приміщеннях житлових будинків в місті Ужгород та Іршавському районі. Синоптики попереджають, наступні два дні на Закарпатті – штормове попередження. Сильні, місцями дуже сильні опади у вигляді мокрого снігу та снігу на рівнині дощ. Отож, в області паводкова ситуація зберігається.